Доброго здоров'я, гарного настрою, тепла, затишку, любові кожній родині бажаю вам я, ведуча Віра Чернець. На каналі «Житомир» передача «Мамина доля». Єдина в Україні передача про долю наших матерів. І сьогодні у нас на гостині Володимир Савченко, заслужений артист України, член Національної спілки журналістів України. Вітаю вас, Володимира Захаровича, в нашій теплій маминій хаті, в нашій передачі. Я вам щиро вдячна за те, що ви прийняли запрошення прийти розповісти про свою матусю. Адже ви така людина, що ви і пишете, і проза у вас, і вірші у вас. Ви дуже талановита людина. Я вам щиро вдячна. Хто вам сказав? Я це знаю, тому що у вас дуже багато і книжок є, що ви вже видали. Так що, як то кажуть, Володимира Захаровича. Ну, а розпочнемо, звичайно, з самого, звідки народилася, звідки ваша мама, де її пуп закопаний, як в народі кажуть. Ой, пані Віро, та ще й Миколаївно. Хто надоумив вас запросити мене, да ще на таку глибинну хвилюючу тему розмову повести? Адже образ малої батьківщини, ну, скоріше всього, батьківщини, і, зокрема, рідних батьків, а тим паче матері, навіть людині уже мого віку, це глибоко хвилююча нагода прийти, бодай у спогадах, нібито у собор пам'яті, не лише про маму, а про всю нашу родину, про односельчан наших, які зазнали стільки горя, що їхні долі, як ви кажете, мамина доля, а мамина доля пронизує червоною ниткою і ув'язує всі ті життєві епізоди, всі ті етапи життя її родини і виходу в світ її дітей. Отже, я, маючи вдячність вам, можливо, трошки зорієнтуюся, як і яким чином ви б хотіли вистроїти нашу співбесіду, але для початку дозвольте зачитати вірш, фрагмент лише, який може бути епіграфом, бодай, до моєї словесної частини. Будь ласка, буду ж вам вдячна. Так от, материнська хата. Цей вірш – це, по суті, поема, вона ще не опублікована, але все-таки. Не забуду повік материнську хатину, ми з синами її розібрали давно. Та про неї стареньку я мову вестиму, бо не гасне її причілкове вікно. Там школярик допізна готує уроки, керосинова лампа поволі згаса. Я його впізнаю через відстані й роки, і непрохана знов напливає сльоза. Бо той хлопчик з чорнявим задиристим чубом не хто інший, звичайно, то я сирота. А матуся гілляче розпалює в грубі і з-під ніг одганяє під ліжко кота. «Он, іди та мишей поганяй там ледащо, тобі хочеться також хлібця, молока». Цього року, мабуть, нам усім буде важче, будем жить на картоплі, пісні і гурках. Про хати повоєнні співці і поети пишуть вірші щемливі, співають пісні. І я також гукаю, о, юносте, де ти? Хоч крилом ластовиним черкни по вікні. Нехай ще раз в уяві хатина постане, як світлиця душі, як в'язниця і храм. І матуся прийде з забуття, із туману, як було, і йшла назустріч життєвим вітрам. Я вам щиро дякую за такі слова. Ви знаєте, коли дійсно
Ідуть спогади про батьківську хату, про маму, про батька, про той край, де ти народився, де твоє дитинство пройшло завжди, і де такий щем у серці, і сльоза навертається на очі. Я вам дякую за такі слова. Володимире Захаровичу, а все ж таки, давайте розкажемо нашим телеглядачам, де все-таки народилася ваша мама. Який це край? Житомирщина, звичайно, а де саме? Брусилівський район, село, містечко. Там проживала моя мама у родині Онисима Буханевича. Народилася мама у 1905 році, 14 березня, на Явдохи, як у народі кажуть. У 1925 році мій батько Савченко Захар Васильович, маючи товариша, друга, Олександра Кудрицького у тому селі містечку, це на березі Здвижа, гостюючи в нього, а скоріше всього обмінюючись із ним досвідом пасічника, раптом почув, що Кудрицький сватає мого батька, покійного вже, про нього, про мого незабутнього батька, я теж безперечно скажу. Мовляв, Захар, чого ти вдівцем уже в другий рік ходиш? Ти подивись, он яка там гарненька Дуня у Буханевичів. Ходім, я тебе, може, й не посватаю, але ми поговоримо, ти поговориш з дівчиною. І вони, йдучи по вулиці біля обійстя Буханевичів, і треба ж так, побачили в дворі мою маму. І батько там побачив Дуню Буханевичку, і вона йому припала до душі, до серця. І в 1926 році вони одружились, розписались. А в мене, пані Віра, зберігається метрика, розпис у сільській раді. А тоді Брусилів був повітом, скажімо, радом сільського повіту Київської губернії. То дуже давні часи, і той документ, він у мене є, як найвища і найдорожча реліквія святого воз'єднання родини Савченків і родини Буханевичів. А от тепер я приховав отут під столом. Ну такі ж матеріали, на котрі натрапив, повірте, зовсім недавно. Наші глядачі пам'ятають передачу про освячення каплички у селі Костовці Брусилівського району. І от там Володимир Габенець, видавши оцю от книжку про своїх земляків, подав безцінні матеріали. Виявляється, у 1897 році було здійснено перепис населення села Костовці. Читаю. Буханевич Ігнатій Федосович, 47 років хазяїн. Уляна Федосівна, 48 років його дружина. А потім діти, і серед них Онисим, це мій дід, 19 років. І, як виявляється, там ще і син. Ага, коли народився, як кажуть, у родині Буханевича Ігнатія, як кажуть, отака от, як кажуть, родина, то у Онисима був ще син Ігнатій і так далі, то я знайшов, ви розумієте, такі дані, які свідчать, ви мені даруйте, он про що. Перед нашою передачею я думаю, а ну ж давай, я полічу. Коли народився мій прадід, виявляється, в 1850 році, а тоді спало на думку, Боже мій, так мій же прадід був сучасником 11 років Тараса Григоровича Шевченка. Ви розумієте? Це ж треба. І це прадід, і Шевченко наш незабутній, виявляється, так давно, але виявляється, так недавно, тому що лише четверте чи п'яте покоління, а це я з братом,
котрого вже немає, я й про нього скажу, торкнулися наша родина того видатного, як для України, періоду. Періоду життя. Так, життя. Прошу. Володимире Захаровичу, скажіть, будь ласка, а ви ось зараз часто буваєте на Брусилівщині? Ой, ну а як же? Там лишилася невеличка частина тих земель, які колись належали моєму діду Василю. Його Грогулем прозивали в селі. Він був серйозний дід, дядько, хазяїн. Він мав аж 3 синів, серед котрих середнім був мій батько Захар. І свою землю він поділив на 3 полоски – Михайлові, Захарові і Іванові. Так оця серединна частина – то родинне помістя, ми так хочемо гарно, як кажуть, назвати, яке там помістя, там немає 50 соток, але до берега входить наш город і дуже родюча гарна земля. Чого вона така родюча? Кругом пісок, а там глей. А в нас, ну така ж земля, років 3-4 перегною не подаємо, А вона родить. Правда, якщо дощики є. Це ж добре. Володимире Захаровичу, я зараз пропоную зробити невеличку перерву в нашій розмові і послухати пісню саме з Брусилівського району, аби згадати саме Брусилівщину. Оце нове. Ану-ну. Ну що, Володимире Захаровичу, як співають дівчата з Брусилівщини? Дякую дуже. Це теж молодше покоління, але на сцені Брусилівського районного будинку культури, я, будучи ще студентом університету Харківського, а потім студентом Київського театрального інституту, кожного літа здійснював постановки вистав. І ми з виставами їздили по всьому району, зокрема у Соловіївці, а там клуб був у церкві, а я грав стечка. І уявіть собі, цілий вік це наді мною, як величезний гріх – церква. Коли ми, аматори з Брусилова, кіньми приїхали у Соловіївку, то неподалік від тієї церкви, а тоді клубу, жінка із-за паркану: «О, антихристе, приїхали, куди ви, то Божий храм!» А я це почув, і мені чогось жишки затрусились. І тоді, коли я грав того стецька, да на соняшнику виїжджав, да і гікав, да кричав, а діти отак буквально аж лежали, як кажуть, на сцені, сміялись, плескали в долоні. А я закінчу, пані Віро, після вистави я ночував у Брусилівському будинку культури, тому що моя ястребенька аж за 8 кілометрів.
І вночі я не міг після дощу, до речі, туди доїхати велосипедом. І коли вночі у будинку культури на такому шкіряному диванчику я ночував, і раптом мене як скрутила якась хвороба, як почало мене крутить, да не туди крутить, що я мав кудись побігти, ви розумієте, ви не так мене зрозуміли, тут благородніша була крутіння. Мене і трусило, і крутило, я хотів якусь ікону знайти, де в клубі ікону знайдеш? Гулька, там портрет Хрущова. То що на нього молитися? Ні, думаю, не поможе. То я так проти вікна став і дивився на небо. І, Господи Боже, та поможи ж мені, да ніколи, да я не буду, да не буду, та то ж церква. Отаке вигадував і молився, молився, молився. Не знаю, чи тому, та воно саме пройшло. Ні, молитва велику силу має, це я точно знаю, Володимире Захаровичу. А скажіть мені, будь ласка, ось ви пам'ятаєте своїх діда і бабу, так, маминих батьків? Ні. Не пам'ятаєте, так? У 33-х роках померла мамина, мама Надія, вона доживала віку в Ястребенці, тобто разом із своєю дочкою і зятем Захаром. Вона похоронена у нашому селі на кладовищі в Ястребенці. І ми, зокрема, моя дружина Ніна Іванівна, прибираємо могилки. Ну і я ж з нею, і моїх батьків, і бабусю Надію, яку я ніколи не бачив. Не бачили. Скажіть, будь ласка, а от ваша мама Євдокія, яка вона за характером була, як людина? Я так скажу, пам'ять мала чудову. Завжди говорила, я ходила в школу тільки 2 зими. Це її вислів такий, не 2 класи і все. 2 зими. А чи дали якусь там, я знаю, посвідчення, чи не дали, я й не знаю, навряд. Але мама прекрасно, поволі, але читала. Поволі, але писала. Гарні листи мені в Харків писала. Невеликі, небагатослівні, а завжди із докором, що рідко пишу, що ще рідше приїжджаю, щоб я не знався з лихими людьми і таке інше, і таке інше. Ну, але такі настанови давала, правильні все-таки? А була підстава, тому що в 1949 році мого брата, а він од мене на 11 років старшим, коли він закінчив Київський індустріальний технікум і один рік відпрацював уже в Андрушівці на цукровому заводі, і він вже приїхав влітку, скажімо, у відпустку. Мама зраділа, що буде вже велика допомога, що й Толя, старший брат мій, приїде з Андрушівки на Брусилівщину і допомагатиме. І раптом улітку я повертаюся з поля, колоски ми там збирали, і в мене торба брезентова натоптаних колосків. Колоски збирати в ті роки заборонялося. Їх просто хай би тільки дощ залив, а збирати не можна було. Коли я вертався з поля по вулиці сільській, дивлюсь, наче біля нашого двору стоять якісь баски коні, схожі начебто на коні голови колгоспу, які возять голову колгоспу. Ні, я тоді з переляку підійшов ближче до паркану сусідського городу і кинув свою торбу у кукурудзу, яка неподалік від паркану росла. Заходжу в двір, стоїть якийсь чоловік, кашкет напіввійськовий з кокардою, але такий от, ти хто? Кажу, я тут живу. А двері навсі ж очинені. Хто там? Питає хтось із хати. Та от, синок вроді, пусть зайдет. Я заходжу в сіни, а в сінях жито розсипане отак. І отакий маленький був вуличок, бо батько до війни
бджоли тримав, а мати після війни у вулику зерно сипала. Ховала. А вони робили обшук і висипали зерно, і цей вулик перекинутий, то я так по кісточки, ступаючи босими ногами у зерно, заходжу в хату. Толя сидить на ослоні, і руки отак за спиною в нашого Толі. Мати біла-білюсінька стоїть біля печі, а вони оглядають фотографії в рамках і питають, «Ете хто?» Толя каже, «Це Натаров. Я все пам'ятаю, дорогенька пані Віро, тому що фотографії того Натарова у нас ще й досі збереглись». А Натаров – то товариш по навчанню у Київському індустріальному технікумі. Одним словом, Толю забрали. Толя, бідний, мамі каже, не переживайте, я невинний, мене випустять. Забрали Толю, він сів на віз, їх було троє, крім їздового, і розвернули коні, і поїхали. Є в мене там у поемі оцей от епізод, я не знаю, чи повертатись до нього. В всякому разі, у 1956 році Толю передчасно випустили, реабілітували. Після того Толя мав право і закінчив Львівський поліграфічний інститут, отримав вищу освіту. Народили вони з Емілією двох синів, Ігоря і Володимира. Сини закінчили Київський автомобільно-дорожний інститут, тому Толя повернувся до справжнього життя, але його переконання були глибоко патріотичні, не правого, як кажуть, радикального спрямування, а правдивого осмислення історії. Він і його колеги, ті, котрі там, а вони з Горенєм там разом сиділи, з Григорієм Кочуром, прекрасним перекладачем, який доживав віку в Ірпіні під Києвом. До речі, Григорій Порфирович Кочур дивився мої переклади Сергія Єсєніна, бо мій брат уже мене як старшокурсника Харківського університету повіз у Ірпінь, щоб я показав свої переклади Єсєніна. Як хочете, я вам потім прочитаю. Добре. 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 Володимире Захаровичу, в вашій творчості є вірш «Мамина таїна», так? Це такий вірш, де саме мама, ну, можливо, це вірше, це сказано. Я читала трошки цей кусочок з вашої книги, де саме мама зберегла цю тайну, потім вам її розповіла. Давайте ми зараз послухаємо цей ваш вірш. Мамина таїна. Уривок з поеми «Брати або віщі сни». У тихій і щирій вечірній розмові не гасимо з мамою довго вогню. І щоб розгорілися дрова вільхові, я в грубку підсовую лист і стерню. І тепло, і затишно у маминій хаті, у запічку горла деруть цвіркуни, і рідних на фото зійшлося багато, є й ті, хто в село не вернувся з війни. Он рідні дядьки, показні, чорноброві, стоять, мов князі, на сторожі Дніпра. Напевно, і їхніми краплями крові квітує весною Чернеча гора. На покуті руки Марія Оранта над нами святим рушником підняла. Стоять під стіною томів фоліанти,
зайнявши собою третину стола, і книгами тими пишається мати, ще й грамоти поруч висять на стіні, і бачить, хто зайде до нашої хати, що шана тут Богові, батьку і мені. Не щулися ми, як спинився годинник. Це батько купив його ще до війни. Для нас найдорожча з реліквій родинних. Синок, ти там гирю йому підтягни. І я відкриваю зигареву душу, підкручую стрілки вперед навмання, і гирі блискучу підтягую грушу, щоб час не спинився до наступного дня. Хоч знаю, що часу ніхто не зупинить, одначе тривожно на серці стає, як стрілки відстануть від вічності плину. Здається, що й серце затихло твоє. І чорний годинник, цей маятник світу, у хаті вдовині високує мить. Як спиниться він, то не знаю, де дітись, бо він, що труна, тоді в хаті висить. І мати зітхнула, 12 годочків залізна зозуля мені лиш кує, і та, що весною кує у садочку, чогось мені теж небагато дає. І, мабуть, тому у зимовий той вечір повідати зважилась мати мені щось дуже важливе, бо злізла із печі і в грубку підкинула жмут із стерні. Вогонь спалахнув, на якусь там хвилинку хатину, мов церкву святу, освітив. І маятник рівно іде без зупинки, і ніби всміхнувся Георгій святий. Чогось я частіше не здужати стала, у хаті самотньо померти боюсь. Матуся Поліно до грубки підклала і стишила голос чомусь. Я більше не можу в секреті тримати, відтолі пакета якогось приніс чужий чоловік і просив заховати, чи десь у садку, а чи винести в ліс. То, мабуть, бумаги для когось важливі, їх треба для брата твого зберегти. Я їх закопала в садку біля сливи. Якщо я помру, то вернеш йому ти. Виходимо з мамою тихо до саду, де пагіння вишень буя молоде. Вітрисько сердито штовхає нас ззаду, і, мов навіжений, шумить і гуде. Спинилися ми край садка на обніжку, де слива ковпачка кремезна стоїть. Той хлопець із Фастова йшов до нас пішки, просив ті папери в секреті таїть. І каже, що вернеться Толя не скоро, та щастя до нашої хати прийде. І він посміхнувся до мене: ой, горе, у нього лице, як в Ісуса, бліде. І я ті бумаги ось тут закопала, де вишня посаджена ця молода.
Гляди, щоб про це лихі люди не взнали, бо буде й тобі несусвітня біда. Я мовчки стояв проти ночі і вітру, мене приголомшила ця таїна. Ніхто в мене з пам'яті ніч цю не зітре, на нашім дворі не скінчилась війна. З'явилася прірва між мною і братом, і я проти нього по цей бік стою. Між нами Україна, як рідна я мати, між дітьми надвоє рве душу свою. Володимире Захаровичу, щиро вам дякую за такий відеокліп, що ви підготували сьогодні для нас. Безумовно, тут слів для того, що ви зробили, замало просто. Ну, давайте, ви мені скажіть, будь ласка, ось ваша мама. Вона якось, ким вона хотіла, щоб ви стали? Ого-го, бачите, рідний брат мого батька Захара, Кіндрат Савченко, ще в 1910-х роках потрапив у Київ і там пройшов гарне стажування як підліток у фотографів. А потім у 1918 році, коли в Києві з'явився геніальний режисер Лесь Курбас, наш дядько, мій рідний дядько Кіндрат Васильович, поступив до нього у акторську студію. І він став актором у молодому театрі, а потім у театрі Березіль. І всі ті роки київського періоду, а коли столиця України була заснована, проголошена і явлена у Харкові, Курбас із театром Березіль переїхав до Харкова, як до столиці, і мій дядя теж також переїхав туди. І от приїжджав у 1939 році дядя до нас у село і привіз, як виявилось пізніше, архів, фотоархів вистав з театру «Березіль». У 1934 році було репресовано Леся Курбаса, а в 1937-му на Соловках – у Сандормосі з іншими інтелігентами, літераторами і митцями його життя обірвалось. Я говорю про Курбаса. Так, а ви, мама, от ви актором, так, захотіли так стати? А мама хотіла, щоб ви ним стали? Так от зараз я завершу, бо це дуже, як кажуть, важливий з мого погляду епізод для того, щоб сказати ще раз громаді. Батько і дядько Кіндрат фотоархів театру Курбаса заховали під хатою старою, закопали під арцабами. І хата згоріла, а архів, фотоархів зберігся. І після війни, коли мама вже ту стару хату розбирала з іншими людьми, натрапила на фотоархів. Так от, звісно, що я з самого дитинства любив читати гуморески. Не знаю, де воно, чого воно таке, як кажуть, на мене навіялось. Ну, одразу я чогось себе начебто тільки актором і тільки уявляв. Читав гуморески у школі, у клубі, а трошки в пізніші роки грав у виставах. Мамі це подобалось, тому що я хоч фізично не вельми сильний, можливо, не абсолютний відмінник, але штукар,
прочитати зі сцени гумореску, а на селі, якщо люди аплодують, якщо люди говорять, що це он, бачте, не учиться, а он Захаров, сирота, а дивись, як вийдете, як прочитає, а ти, і дома, може, когось бідного і молотять, там, як кажуть батьки. То це я так жартова кажу, але я читав з великою охотою дуже багато гуморесок. І Василя Чечвянського, щоб ви знали, я вишукав гуморески. Це репресований рідний брат Павла Губенка, Остапа Вишні. Василь Чечвянський, як виявляється, був гумористом значно гострішим, ніж його брат Павло Михайлович, який, ой, теж дуже і дуже у Харкові про себе серйозно заявив. Недарма він рівно 10 років відбув там. Але вернувся, живенький, «Зенітку» написав і так далі. Но мама пишалася вами, пишалася, так? Пишалася. І не заперечувала, щоб ви поїхали і поступили в театральний інститут, так? Але мама мене била, знаєте, за що? Чому? Чому? Тому що Льоня Довбиш, фізрук і комсорг Ястребської семирічної школи, уговорив мене: «Володька, хочеш бути комсомольцем?» Кажу: «Хочу, але ж я ще малий, тільки 13 років». «Та ми допишемо, яка різниця, завтра вранці стаємо на лижі і йдемо у райком». Мені переказали, щоб ми в школі поповнили комсомольську організацію. Я вже всіх прийняв, переростків і так далі, а ти ось на черзі, поїхали. Так поїхали, і мене прийняли, і я привіз квиток, і я боявся матері, і я заховав той квиток у шматинку, в хустинку, на швейну машину. Отака головка, швейна машина, і там, я кажу, заховав, де лежали і светрики, і хустки мамині, і так далі. А одного разу заходжу в хату, а мама стоїть уже з дрючком. І получили, да? Я ж думаю, зрозумів. Я ж комсомолець. Бідненька мамо, якщо ви зараз фото покажете, матуся рідненька, світлій пам'яті, я пробачаю вам, бо ви знаєте, що мама сказала в пізніші роки? Що? Я боявся на цю тему говорити, а вона сусідам розказала. Воно ж іде в комсомол, думає, що це велика радість. Його, воно рік дописало собі, а воно не подумало про те, що його ж на рік раніше уб'ють. Ой, бачили? Ну, це так, так, свідомості в материної було, так. Володимире Захаровичу, ой, я знаю, що ви... Крім того, що у вас дуже багато віршів і прозови написали, і все, ну ви ще й написали дуже гарну пісню, текст «Калинові острови». Я хочу, щоб сьогодні ця пісня прозвучала в нашій передачі, і щоб ми її подарували всім матерям нашої Житомирщини. І до дня нашого телебачення. І до дня нашого радіо і телебачення, яке ми зустрічаємо сьогодні. Уже, так. Ну, ви можете кілька слів привітати, будь ласка. Сказати. Хай пісня прозвучить, а то тоді... як вітання. Як вітання. А потім може. Добре. Коли навесні прилітають у лапі, минулого чую живі голоси, і добрий час, наче зірка далека, на добрий сходить з води і роси, ой, то не зоря. Добродлива дівчина, просівся порісну, складає пісні, ой, то ж не дівчина, то вся Україна в піснях чураївни явилась мені, і тихим островом.
далекому краї. Куди б мене доля в житті не вела, калина осна мене часто благає, щоб рідного я не забула села, щоб ми не забули, якого ми роду. У кожного з нас є вітчизна мала, вона нам дарує і долю, і врод. Беремо натхнення з її джерела і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інші світло. Володимире Захаровичу, рід наш, мати, батько, діти, онуки – це все покоління, про яке ми повинні пам'ятати. У вас також є вірш, який називається «Яблуня трьох поколінь». Так. Я б хотіла, щоб сьогодні ви продекламували нашим глядачам. Яка там декламація? Чудова у вас декламація. Ай, мовчіть. Не говоріть. Гарно, прошу вас. Щороку в село приїжджаю весною, і завжди на серці тривожно чомусь. Я батька свого пережив уже втроє, в четверте отця пережить не берусь. Вже скоро отець неодмінно спитає, чому ти, мій сину, так довго барився? Чи зло все подужав? Вже лиха немає? І я проти нього боровся колись. Не лайте, татусю, розраднику милий, бо досі на світі багато ще зла. Пробачте, що лихо подужать безсилий, бо в світі панує ще розбрат і мла. А батько говорить, онуки те лихо здолають, якщо не судилося нам. Колись наш нащадок подякує тихо, що в нього є мама, країна й весна. І з рук не упустить мій правнучок волю, він прадіда діда згадає колись. І пісня щаслива полине по полю, що мрії про волю нарешті збулись. Спасибі, мій батьку, за яблуню вашу. Вона, наче юна, щороку цвіте, а яблуня ваша великого важить, бо пагіння поруч росте молоде. Спасибі, мій батьку, за яблуню вашу,
вона, як і пам'ять, не сохне, цвіте. Так, пам'ять повинна бути у всіх, у всіх, у всіх. І про батька, і про матір, і про нашу рідну землю. Я вам щиро дякую за те, що ви прийшли сьогодні у нашу мамину хату, розказали про рід, про маму, прочитали такі чудові ваші вірші. Я бажаю вам, щоб і надалі ваша творчість продовжувалася, що ви ще і писали, і вірші, і прозу, і, звичайно, ділилися з нами. Я вам щиро дякую, Володимире Захаровичу. Дякую вам. І зі святом вас. Вас теж. Вітаю і дякую. Вибачте, якщо щось не так. Це так. Це була передача «Мамина доля». І сьогодні про свою маму, про свій рід розповідав заслужений артист України Володимир Савченко. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, бо вони того варті. Я прошу всіх присутніх устати. Тихо іде у болючій своїй сивині. Сонцем пашить слово ніжності й добрості мати. Світлом її усміхається поле весні. Всі ми усі, не всепущої матері діти, хто б не були, генерал, хлібороб чи поет, серце її наближає найдальші орбіти, що від землі простяглись до високих планет. Доля дітей борозниться за обрії прямо, кришить метал, але в час, як приходить біда, знов на вуста прилітаємо, властівка мама, гоїть наш біль, материнська цілюща вода. Ведуть, наче вогники віщі, через літа, котрі крутять дорогу не раз. Гірко лише, наші мами на світі не вічні, часто вони дуже швидко відходять од гасли розрада і сміх. Всі ми усі материнським теплом обігріті. Мати іде, треба встати, це стосується